любі глядачі, у мене тут танцювальний настрій. До речі, цей стиль я обрав не випадково, адже саме 13 квітня відзначають Міжнародний день рок-н-рола. Мені здається, чудовий привід, аби провести суботу у веселому настрої та в компанії гарної музики. Ну а поки ви долучаєтеся до моїх майже професійних рухів, пропоную дізнатися, що готує нам природа на перший вихідний тижня. У студії для вас працює Антон Поцелуєв. Почнемо. Отже, протягом наступного дня дощі по Україні не планують відступати. Тож парасольки далеко раджу не ховати. Небосхил над містами полоніють сірі хмари, але своєю появою потішить і сонечко. Середня денна температура повітря по країні становитиме плюс 13 градусів. Далі про погодні умови у кожному з регіонів. У центральній Україні добові температурні показники коливатимуться від 7 градусів тепла до плюс 14. Небо над цим регіоном зранку і до вечора буде у полоні хмар. У Черкасах та Кропивницькому цілий день капатиме дрібний дощ. А ось у Полтаві сильна злива можлива по обіді. Вночі ці міста окутає туман. На півдні термометри впродовж доби показуватимуть від 7 градусів вище нуля до 16, також із позначкою плюс. У Херсоні дощитиме протягом усієї суботи. В Одесі хоча й без опадів, але небо буде у хмарах. А ось у Симферополі у перший вихідний прогнозується мінлива хмарність та короткочасні дощі. До речі, 13 квітня у Нідерландах проходить один з найкрасивіших і видовищніших фестивалів у світі – це парад квітів. Протягом 40 кілометрів колона з прикрашених квітами автомобілів різноманітних інсталяцій супроводжується костюмованим шоу, музикою, піснями і танцями. У 1947 році все це започаткував Вільям ван Верменховен. Він побудував на своїй старій вантажівці величезного синього кита з гіацинтів і проїхав так декількома містами. Пізніше у чоловіка з'явилися однодумці, сьогодні ж квітковий парад збирає в середньому близько мільйона глядачів. Ну а ми повертаємося до наших прогнозів. У Західній Україні температура повітря впродовж доби коливатиметься від 4 до 10 градусів із позначкою плюс. Небо над усім регіоном буде суцільно затягнуте хмарами, хіба що у Рівному ненадовго крізь сіру завісу пробиватимуться сонячні промені. У Львові та Івано-Франківську вночі можливий невеликий туман. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря становитиме 3 градуси вище нуля. Максимальна денна сягне 12, також із позначкою плюс. У Чернігові, Сумах та Житомирі вже зранку небосхил вкриватимуть густі хмари, які протримуються тут до пізнього вечора. Але, на щастя, до появи опадів це не призведе. Лише у Житомирі зранку синоптики передбачають туман. На сході протягом дня на небі з'являтимуться то хмари, то сонце, що призведе у деяких містах до появи опадів у вигляді дощу. Добові температурні показники коливатимуться від плюс 10 до 18 градусів, теж вище нуля. Цікаво, що за останні 130 років у цей день мінімальною температура була у 1923 році і становила вона мінус 5 градусів. А ось максимальної позначки вона сягнула у 1972 і склала аж плюс 26 градусів. Тож, як бачите, у цьому році 13 квітня за температурними показниками займає проміжну позицію. Зараз докладніше про погоду у східних районах. У Луганській області вночі на термометрах можна побачити від 9 до 10 градусів вище нуля, а в день прогнозується 17-19, також із позначкою плюс. У цьому районі впродовж суботи небо суцільно займатимуть хмари. Лише у Северодонецьку та Луганську по обіді можна буде побачити сонце, але ненадовго. Ближче до вечора у цих містах дощитиме. А ось у Алчевську взагалі слід чекати на сильну зливу. У Донецькій області нічні температурні показники коливатимуться від 8 до 10 градусів тепла, а у півдні вони становитимуть 14-18, також вище нуля. У цей вихідний сонце потішить своєю появою лише мешканців Слов'янська, Донецька та Маріуполя. Але це ще не всі весняні сюрпризи. Вже ввечері на ці міста чекає сильний дощ, що триватиме тут майже всю наступну ніч. А у Слов'янську та Донецьку взагалі можна буде почути грозу. На Дніпропетровщині опівночі прогнозується 9 градусів із позначкою плюс, а в день температура повітря становитиме 16-17 градусів, також тепла. У цьому районі крізь ранкові хмари опівдні пробиватимуться сонячні промені, але опадів тут також не уникнути. У Павлограді, Дніпрі та Кривому Розі друга половина суботи минатиме під дощовою завісою. У Кривому Розі навіть гримітиме гроза, а ось Дніпро окутає нічний туман. І про прогнози для столиці України. У Києві добові температурні показники коливатимуться від 5 до 8 градусів вище нуля. У перший вихідний у столиці очікується суцільна хмарність. Щодо опадів, то їх синоптики не прогнозують, лише туман.
Це була вся інформація про погоду на суботу, 13 квітня. Тож бажаю вам гарного рок-н-рольного настрою. Проведіть вихідні у задоволення та нехай дощі обходять вас стороною. Всім теплої весни та до зустрічі!